Так. Працює? Хоч мені. То буде. Це... Я буду дуже засмучений, якщо воно не буде працювати. Так, значить, дивіться, другий приклад. Це, власне, інша неповна задача. Задача про вершинне покриття. Тобто у вас є граф. І ви в цьому графі обираєте таку множину вершин, що кожне ребро графу, хоча б один кінець, має в цій множині вершин. Тобто вершинне покриття. Граф уже, значить, це множина. Вершин, що кожне ребро, хоча б одним кінцем, вложити наші множини. Власне, чому і покриття, тому що покриває усі ребра, які є. От, задача, відповідно, знайти вершинне покриття найменшого розміру. Так. От. Ну, знову таки, неповна задача, але можемо тут миттєво зробити жадібний алгоритм. Окей, вам треба обрати такі вершини, які накривають усі ребра, і щоб цих вершин було поменше, так? Доберемо першу вершину найбільшого степеня, взагалі, які є, щоб вона накривала найбільше ребра. І додаємо наше покриття. От. І видаляємо її з графу. От. І беремо наступну вершину найбільшого степеня, щоб вона ще більше ребра покривала, так? От. Тобто алгоритм. На кожному кроці обираємо вершину найбільшого степеня, додаємо її до W і видаляємо з графу. Для чого видаляємо? Щоб ці ребра, які з неї виходять, двічі не повторювалися. Так? На кожному кроці. Додаємо вершину максимального степеня та видаляємо її з графа. Значить, що можна сказати про цей алгоритм? Ну, насправді, це алгоритм розв'язання задачі про покриття множини. У вас є множина вершин. Для кожної вершини обираєте множину з неї самої та її сусідів. Ну, відповідно, це буде система множин, яка накриває весь граф. Так? От. І ви шукаєте таку систему, підсистему множин, яка була б не меншого розміру і також накривала весь граф. Так, щоб кожна вершина там фігурувала. От. Оскільки вершини фігурують своїми сусідами, то і кожне ребро буде фігурувати таким чином. От. І оскільки це частковий випадок задачі про покриття множини, то ми знаємо одразу і наближення цього алгоритму. Так? Це щойно розбирали. Так. Але питання в іншому, чи не можна зробити це якимось іншим способом? І виявляється, що можна. І можна ось це число зробити взагалі навіть константою.
Для цього нам знадобиться алгоритм А2. Так. Його я вже подам псевдокодом. Хоча можна також не псевдокодом, але псевдокодом простіше. Значить, дивіться. На початку кажемо, що в нас вершин нема. І нам треба взяти дублюючу систему реакції. Далі. Поки у вас ще не всі ребра покриті, треба виконати такі дії. Значить, обираємо довільне ребро з множини Є-штрих. Оці вершини У і В додаємо до нашої множини W. А потім видаляємо з Є-штрих усі ребра, які інцидентні або вершині У, або вершині В. Бо вони ці дві вершини їх вже накрили. Вершини максимального степеня, щоб однією вершиною накрити якомога більше ребер. Так? Ідея цього алгоритму зрозуміла, це жадібний алгоритм. Цей алгоритм робить інакше. Так? Ви обираєте довільне ребро, взагалі кажучи так, але обираєте одразу ребро, відповідно, пару вершин. От. І в якомусь сенсі ви дублюєте ці вершини, тому що у вас одне ребро буде накриватися одразу двома вершинами. Але ви видаляєте одразу усіх сусідів у цієї пари вершин. Так, то вони накриваються так. От. Це не жадібний алгоритм. От. Взагалі кажучи, це алгоритм, який будує не вершинне покриття. От. Якщо ви пам'ятаєте, є ще таке поняття, як паросполучення. Паросполучення — це множина ребер, які не мають спільних кінців попарно. Так? От. І фактично цей алгоритм будує паросполучення. Він будує таку систему ребер, так що кожні два ребра не мають спільних кінців. Згодні? Для кожного ребра ми видаляємо одразу всі ребра, які мають спільні кінці, тому ви не можете обрати два таких ребра. От. Значить, паросполучення в якомусь сенсі — це об'єкт, який протилежний до вершинного покриття. В вершинному покритті ви обираєте вершини, які накривають усі ребра. По розполученні ви обираєте ребра, які не накриваються вершинами. От. Ну, спільними вершинами, так думаю. От. І, як це? Взагалі кажучи, я вам не встиг 2 роки тому екстремальну комбінаторику розказати, не? Ніколи не встигає. Тим не менш, один з принципів екстремальних комбінаторок, який каже, що замість того, щоб обчислювати об'єкт максимального розміру, який вас прохають, так, чи мінімального розміру, можна обчислювати об'єкт, який є протилежним в певному сенсі і має відповідно мінімальний чи максимум. Ну, тобто, якщо ви шукаєте максимум, можна шукати мінімум, і буде точка, в якій ці максимум і мінімум повинні співпадати. От. Мінімальне вершинне покриття в якомусь сенсі буде завжди більшим за максимальне паросполучення. Ні, навпаки. Ну, добре. Не будемо вдаватись в деталі, так? Давайте краще доведемо, що цей алгоритм помиляється не більше, ніж 2 рази. Що на фоні того логарифму від N виглядає вже дивовижно. От. Значить, дивіться. Так,
Значить, доведення. Доведення насправді достатньо просте. Позначимо множину ребер, які тут обираються, через з'їзд двома штрихами. Тоді що ми знаємо про множину є? У множині W кількість вершин дорівнює точнісінько 2 на кількість ребер у є 2 штрихи. Чому? Тому що ці ребра не мають спільних кінців. Відповідно, і кінці кожного ребра додаються до W. Так? Тобто обрали одне ребро, додали дві вершини. Ці вершини завжди різні. Тому має місце ось таке співвідношення. З іншого боку, якщо W з зірочкою – це оптимальне вершинне покриття, то на кожне ребро з є два штрихи, вам повинно взяти одну вершину з W з зірочкою. Тому що там ребра, які не мають спільних кінців. Відповідно, щоб накрити кожне з них, на кожне ребро треба виділити одну окрему вершину. От. Звідси маємо, що потужність V з зірочкою буде не менша за потужність є два штрихи. Ну і поєднуючи це, бачимо, що потужність оптимального покриття буде більше або дорівнювати половині потужності того покриття, яке ви знайшли. От. Ну і відповідно відношення того, що ви знайшли, до оптимального, не перевищує того. Завжди. От. Ще раз? Там треба знайти мінімум, так. Да. А воно виходить, що воно більше. Чи... Ну, ви завжди будете знаходити більше. Це ж наближений алгоритм. Якщо ви знайдете менше мінімума, це буде дивовижно. Ні, так оптимальне воно має бути точно мінімум. Так оптимальне, воно буде менше за W, але більше за половину W. А, все. Так? От. З того, що воно менше за W, ну, з цього ми жодної оцінки не знайдемо, так? Але тут ми можемо показати, що воно не більше ніж двічі перевищує. От, що наше W не більше ніж двічі перевищує оптимальний розв'язок. Я зрозуміла. От. Ну і відповідно цей алгоритм краще за той. Так? Не завжди жадібні алгоритми краще для наближення. Ось, бачите, тут інша ідея використана і алгоритм краще вийшов.